Програма «Київтур» запрошує вас у місце, де можна більше дізнатися про наших земляків, імена яких відомі далеко за межами нашої країни. Ні для кого не секрет, що Україна подарувала світові чимало талановитих людей. Їхні винаходи, політична та культурна діяльність зробили вагомий внесок у історію світу. І зараз ми перебуваємо у місці, яке сповнює гордості за українців. Це музей становлення української нації. Це «Київтур», і я запрошую вас докладніше дізнатися про українців, які підкорили Європу. В музеї представлено всю історію нашої держави – від давньої до сучасної України. На 1700 квадратних метрах експозиції максимально реалістично зображено понад 100 історичних постатей. Зв'язок української та європейської історії можна простежити ще з княжої доби. Зокрема, в музеї можна наче живих побачити Ярослава Мудрого, якого називали тестем всієї Європи, та його доньку Анну Ярославну. Вона була дружиною короля Генріха I та дала французам 10 королів, ставши родоначальницею 2 впливових європейських династій – Бурбонів та Валуа. Саме з її легкої руки розпочався розвиток могутньої європейської держави. Її досі дуже шанують у Франції. А ось батько українського народу, поет, художник та прозаїк Тарас Шевченко, також відомий у всьому світі. Він, до слова, став світовим рекордсменом за кількістю пам'ятників, встановлених культурному діячеві. Монументи, що його зображують, є на всіх континентах, крім Африки. Це понад 1100 скульптур у 44 країнах. І Європа не лише читає українські твори, а й співає українських пісень. Всі в світі знають нашого Щедрика, насправді є дуже цікава передісторія. Завдяки Симону Петлюрі світ в основному і дізнався про нього, тому що Симон Петлюра завдяки, скажімо, мистецтву хотів відокремити українську культуру від російської, а яким чином була створена українська республіканська капела, яка їздила спочатку по Європі, а потім Північній і Південній Америці, прославляючи творчість Леонтовича, в тому числі і Щедрика. А в залі, де представлені діячі 20-го століття, можна більше дізнатися і про Бориса Патона, який створив перший в світі цільнозварюваний міст, і про рятівника багатьох життів Миколу Амосова, який першим здійснив протезування мітрального клапана серця. А ось завдяки Петру Прокоповичу весь світ може ласувати медом, адже він винайшов перший в світі розбірний рамковий вулик. І, звісно ж, тут є той, хто подарував світові крила – Ігор Сікорський. Саме він є першим творцем першого 4-моторного літака, трансатлантичного, пасажирського, бомбардувальника. Саме він втілив в життя мрію Леонардо да Вінчі. І ми нарешті почали літати. Навіть сучасні гелікоптери і сучасний квадрокоптер став можливий завдяки схемам Сікорського. А вона підкорила Європу своїм неземним співом. Вагнерівська примадонна 20-го століття – одна з найвидатніших оперних співачок – Соломія Крушельницька. Вона мала дивовижний діапазон у 3 октави, співала 8 мовами на найкращих сценах світу. В італійській опері «Ла Скала» і досі висить її портрет. А ось у найсучаснішій залі можна зблизька роздивитися іншу геніальну українську співачку, визнану в Європі – переможницю Євробачення 2016 Джамалу. До речі, цікавий факт. Джамала дала свою концертну сукню для музею, а цій скульптурі робив макіяж особистий візажист співачки, тож достовірність майже ідеальна. Звісно ж, це далеко не весь список українців, які прославили нашу країну в Європі та в усьому світі. І я вірю, що надалі їх ставатиме ще більше. Більше про роль нашої країни у світовій історії ви можете дізнатися в музеї становлення української нації. Він працює з 10 до 20.00. Вартість квитків – 220 гривень. А ще більше ідей для цікавого дозвілля шукайте на нашому YouTube-каналі за посиланням у цьому QR-коді. Підписуйтеся і відкривайте столицю разом з «Київтуром».